Вітаю вас, шановна громада! Цьогоріч свято Великодня відзначатимуть у квітні. Католики 12-го, а православні і греко-католики 19 квітня. В цей день за традицією прийнято приходити до храму, освячувати у кошику великодні продукти, яйця, пасху, сири, ковбаси, шинку, хрін і таке інше. Але через карантин, який оголошений через пандемію в Україні коронавірусу, може підкоригувати плани вірян. Чи не перейде святкування і служіння Великодня в режим онлайн, зараз дізнаємось. Отець Олексій, так вийшло, що початок року, розпочався він не дуже вдало, можливо, не так би, як хотілося кожному. От у нас Новий рік і взагалі зима прийшла без снігу. Чи не вийде так, що у нас Пасха пройде без традиційних посвяток? Да? Що буде відбуватися у Великодень? Дорогі брати і сестри, дійсно, цей час Великого посту ми проходимо серйозні випробування. Тому що людина під час Великого посту повинна працювати над своїми вчинками, над своїми діями, над своїм життям, ставати дедалі досконалою. Але ще до цього і додавалася оця епідемія коронавірусу. І ми переживаємо той час карантину, коли випробовуємося на людяність. Тому що дивлячись масове телебачення, інтернет, то бачимо, наскільки люди стали злі один до одного, наскільки стали люди, які самі самолюби, що готові вбити когось, якщо побачили, що він захворів чи ще щось. Немає співчуття в людини, немає ніякої допомоги, немає нічого. Це є випробування від Бога нам на те, чи ми є люди достойні, щоб прийняти від нього всі блага. І тому в час Великого посту і в час оцієї пошесті ми, наоборот, повинні згуртовуватись, бути як одне ціле, повинні молитись один за одного, завжди допомагати один одному, бути на поготові. І тоді Господь буде бачити, що в єдності це є тільки сила наша. І Господь буде допомагати і охороняти нас. Тому церква не буде закрита ні під час великодніх свят, ні зараз церква працює кожен день. Одна вимога тільки до людей, щоб приходили, якщо хто чує за собою якусь недугу чи ще щось, в масках, в перчатках. Ми з цього не насміхаємося, чи забороняємо, чи не будемо вимагати від людини. Це діло кожного самого, діло самої людини. Тому я бажаю, щоб ота інфекція, якої так бояться, щоб не приносила наші серця розчарування. Тому що не така страшна та інфекція, вже наскільки ми бачимо, що ми в всьому світі вже люди почали від неї лікуватися, не тільки в світі, а в нас в Україні. Зараз саме більше страшніша ця паніка, коли люди слухають всякі фейки в інтернеті, коли люди дивляться телебачення, і більше людей самі на себе накликають цю біду через віру. Тому що Господь сказав, по вірі вашій буде дано вам. От наскільки в нас буде віра сильною, міцною, тому стільки ми отримаємо від Бога. Тому ми віримо, що нікого із нас ця епідемія не забере, а завжди Господь допоможе захистити наше місто, наших жителів і весь наш український народ. Тому я бажаю, щоб Господь в цьому році послав свою благодать і послав свою любов до нас. Тому що без любові не буде добра. Бо мир, світ спасеться тільки тоді, коли буде любов перебувати. А де є ненависть, де є злоба, де є готові один одного вбити, дивлячись телебачення, не хватало тільки ще людям роздати зброю, вони самі себе уничтожують без того вірусу, без нічого. Бо настільки в людей є ненависть один до одного. А коли її не буде, коли буде панувати любов, тоді буде і здоров'я, і буде благополуччя. На Пасху богослужіння буде відбуватися в тому самому чині, як було. Хто має бажання, будь ласка, приходьте на вулиці, буде освячення Пасок. Але в той же час знову закликаю дотримуватися всіх санітарних норм. Отже, шановні віряни, як ви почули, храм Різдва Івана Хрестителя буде працювати у Великодень, і вже освячення основних великодніх продуктів буде відбуватися, починаючи приблизно з 3-ї години ночі і десь до 9-10 години ранку, залежно від того, як будуть іти люди. Але знову ж таки, отець Олексій просить не йти натовпом, якось розмірено і дотримуватися у карантинного режиму. Будьмо здорові!